Лічені дні залишаються до Нового року. Де відпочиватимуть на зимові свята Закарпатці та куди пропонують відправитись на Новий рік та Різдво турфірми, пішли. Запитаємо. Від Мукачева до 4 кордонів не більше 60 кілометрів. Це говорить про те, що багато закарпатців використовують цю можливість. Перш за все, це екскурсійні тури або самостійні подорожі за кордон до Європи. Бажаючих подорожувати є можливість відчути новорічну та різдвяну атмосферу в багатьох країнах. Хтось хоче побувати в гостях у Святого Миколая чи Санта-Клауса, а хтось для відпочинку обирає екзотичні країни. Вибір великий, все залежить від бажань і можливостей. Помімо того, що можна подорожувати європейськими столицями, можна поїхати в теплі края і поніжитись на сонечку. Найпростіший варіант – це, як завжди, Єгипет. Можна полетіти трошечки далі, при цьому буде тепліше і море, і погода буде краще. Це буде Шрі-Ланка, наприклад. Попитом під час новорічно-різдвяних свят користуються і гірськолижні курорти. Гірськолижні курорти дешевше обходяться у відпочинку, ніж екзотичні країни. Тож, якщо ви вирішили відсвяткувати Новий рік в іншій країні, у туристичних агентствах можуть підібрати той варіант, що вам найбільше підійде. Однак, якщо прагнете незабутніх вражень, а їхати за кордон немає можливості, чудово зустріти Новий рік можна і вдома. Поринути в багатство традицій і насолодитися мальовничою природою Закарпаття щороку приїздить багато туристів. І китайці, і італійці, і ізраїльтяні, і угорці, тобто багато бажаючих відвідати Закарпаття. Кількість українців, які хочуть приїхати в Закарпаття, навіть в порівнянні з минулим роком, я зараз навожу цифри, і я зараз говорю про тих туристів, які ми особисто обслуговуємо, наше агентство обслуговує. Так от, кількість туристів, які захотіли на новорічну різдвяні свята приїхати в Закарпаття, стало в 2,5 рази більше. Якщо ж далеко їхати не хочеться, відсвяткувати Новий рік можна і в якому-небудь затишному місті на Закарпатті. Багато охочих відсвяткувати Новий рік в закладах громадського харчування. Там пропонують не лише бенкет, а й новорічну програму. Скільки таке задоволення коштує? Суми різні. Все залежить від меню та послуг, які ви обираєте. Зараз у нас на людину якби один гість, меню і до ранку відпочинок. Новорічну ніч 750-800 гривень. У нас дуже помірна ціна. Ціни в ресторанних закладах різні, починаючи від 800 гривень і вище. Та все ж більшість закарпатців святкуватимуть Новий рік зі своєю родиною, бо вважають це свято сімейним. А взагалі не так важливо, де ви будете зустрічати Новий рік, як ви його будете зустрічати у новому році. Закарпатці бажають одне одному злагоди, добробуту, любові і, найголовніше, кажуть люди, щоб закінчилась війна. І знаєте, я ще за що? За те, щоб ми всі мирно жили. Щоб людям трошки легше жилося, тому що всі зараз одна проблема – це війна і що гинуть наші молоді люди. Перш за все, щоб мир і спокій був, щоб закінчилася нарешті ця війна, щоб наші діти не помирали. Тож варто сподіватися, що мрії людей про мир у новому році здійсняться.